Дитинство синьооке, мов волошки. Його завжди буває зовсім трошки. Воно веселе і дзвінкоголосе, розпустить коси і блукає босе. Дитинство різнобарвне і щасливе, яскраве, простодушне, галасливе. Воно ще поряд, зовсім недалеко, та вже летить у вирій, мов лелеки. Дитинство пахне мамою і хлібом, і навіть спогадом сумує ніби. Та завжди в пам'яті моїй простори безмежно синє волошкове поле. Пазірович Богдан Євгенович, Підхорик Катерина Володимирівна. Прошу молодих і гостей на урочисту реєстрацію шлюбу. Рада вітати молодих і гостей у цій світлій залі. Навік благословенна та година злиття сердець і тьохкіт солов'я, коли людина вибрала людину, щоб рід людський продовжила сім'я. Добрий час ви подали одне одному руки Богдани і Катерини. Бо немає нічого прекраснішого, ніж світ, який належить двом закоханим серцям. Поєднати дві долі великі благо будь-якому віці. Тепер буде з ким порадіти, з ким словом перемовитись, за ким доглядати. Ми радіємо за ваше щастя, бо сім'я – це оазис у рівнодушній пустелі життя. Реальне життя складається з багатьох дрібниць, суперечок, різних ситуацій. Реальне життя – це чергування світлих і похмурих днів. І тільки від вашої розсудливості і злагоди залежить, яким буде ваше життя. Тож нехай повсякденні дрібниці не псують самого головного – це кохання і щастя. Беруть шлюб громадян України Пазірович Богдан Євгенович, Ідхорик Катерина Володимирівна. Виконуючи цей високий громадянський обов'язок як представник держави, прошу відповісти вас, Богдане, чи згідні ви своєю чоловічою мудрістю і гордістю створити радість сім'ї, бути надійною опорою своїй обранці? Так. Чи згідні ви, Катерино, живинним вогнем своєї любові запалити сімейне вогнище, зберегти його навіки, як сонце на небі, як хліб наш насущний? Так. В народі кажуть, наручник стати навік друга мати, і в радості, і нещасті. Тож прошу молодих стати на весільний ручник. Ці обручки, які придбали для цієї урочистості, мають початок у серці. Тож нехай ваше кохання, яке має початок, буде мати серце. Прошу вас, Богдане. Я віддаю тобі свою любов і вірність. На все життя. На все життя. І що би з нами не сталося? І що би з нами не сталося? Коли на радості і печалі. Коли на радості і печалі. Я завжди буду з тобою. Я завжди буду з тобою. Віднині і навіки. Віднині і навіки. Тож
Прошу вас, Катерина, візьміть обручку Богдана, надіньте на праву руку, дайте мені руку. Дивіться, тримайте. Повторюйте за мною, кохання. Кохання. Цією обручкою. Я віддаю тобі свою любов і вірність. На все життя. І щоб з нами не сталося. Коли на радості і печалі. Я завжди буду з тобою. Віднині. А тепер прошу молодих скріпити свій сімейний союз підписами. Прошу підписати. Іменем закону стверджується взаємне виявлення громадян Пазюрович Богдана Євгеновича і Тхорик Катерини Володимирівни на спільне сімейне життя. Стверджується також ваш взаємний вияв волі носити спільне прізвище Пазюрович. Віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї, продовжувачі роду свого. В ім'я і блага нашої держави, безсмертя українського народу і особистого щастя. Тож прийміть це свідоцтво про одруження, як саме цінний другий документ вашої сім'ї, визнаний державою. А на цьому весільному рушникові я бажаю вам стояти в день вашого золотого весілля, а потім передати його вашим дітям і онукам. Живіть дружно! Будьте щедрі на труд, любов і крики народження. Ви, Катерин, пам'ятайте про велике покликання матері народити дитину і ще більше разом з чоловіком виховати її. Ви, Богдане, вважайте Катерину як друга вірного, як матір ваших майбутніх дітей. Все з цієї хвилини стає для вас спільним – праця, радість і кохання. Тож прошу привітати тепло одного одного, як подружжя. Поцілуйте молоду. А ви сюди. Ну що ж, шановні Богдани і Катерина, я щиро вас вітаю з творенням вашої нової сім'ї. І від усього серця хочу побажати вам долі славної. Життя велике, щоб ваше життя завжди було веселим, щоб з весільним короваєм у ваш дім ішли достаток і злагода. Також хочу побажати, щоб завжди ви по житті йшли поруч, долаючи всі негаразди, які будуть зустрічатись на вашому шляху. Новоспеченому чоловіку я хочу нагадати, що жінці треба допомагати. І тоді ніколи не згасне яскравий блиск в очах, завжди буде така чарівна усмішка на її устах. І ніколи від тяжкої праці не зігнеться її гнучкий стан. А молода дружина повинна пам'ятати, що тільки від вашої любові і мудрості залежить атмосфера і тепло вашого сімейного вогнища. І тоді ваш чоловік завжди буде повертатись додому, знаючи, що дома чекає любляча дружина. Тож нехай всі ті роки, які Бог вам просудив прожити разом, ви прожили в мирі, злагоді і любові. Ну, як кажуть в народі, щоб не року до року, ви прийшли до нас з поповненням вашої нової сім'ї. Всього вам самого найкращого. І сьогодні, в цей урочистий для вас день, вас прийшли привітати ваші друзі, знайомі, близькі. І серед них самі найдорожчі для вас люди – це ваші батьки. Шановні батьки, ось і виросли ваші діти. Наче недавно вони казали своє перше слово мамі. Наче недавно вони робили свої перші кроки. Ніби вчора ви провожали до першого класу, раділи за їх успіхи, сумували з приводу їх негараздів. А сьогодні ваші діти створюють свою власну сім'ю. У житті, як на довгій ниві, є добре, є зле. Тож допоможіть молодій родині добрим словом, порадою. І ваші діти ніколи не забудуть тепло батьківського дому, теплі мамини руки, надійне батьківське плече. І коли пройдуть роки і ваші оселі, задзвінять дзвінки голоси ваших онуків, тим самим продовжуючи ваш рід, ваші діти стануть для вас надійною опорою. Шановні батьки, за ваші добрі діла, за ваші чуйні серця прийміть низький уклін. Підійдіть до батьків, кланіться їм тричі низенько за їх тепло, ласку, за те все, що вони зробили для вас. І сьогодні разом з вами радіють вашому щастю. Прошу батьків благословити молодих і привітатись цим урочистим для них днем. Підходьте до дітей, будь ласка.
класі покинеш. Ну, а тепер прошу друзів і рідних приєднатись до поздоровлення, привітати молодих. Підходьте до них, будь ласка. Рушки, вітайте і допомагайте нареченій трошки квіти тримати. Рушки! Десь там є дружка. Шановні Богдане і Катерино, до нас ви прийшли різними дорогами, але звідси ви підете єдиною дорогою кохання. Тож нехай ця дорога буде устелена тільки пелюстками троянд. Побажань сьогодні так багато. Зичимо ми вам на майбуття, щоб сімейне, перше ваше свято стало святом цілого життя. Всіх благ вам зичимо, молодята, достатку, миру і тепла, сім'я зігріта любов'ю завжди надійна і міцна. Щоб шлюб ваш був на радість тільки, дітей, щоб добрих Бог вам дав. Живіть, любіться, не старійте, щасливої дороги вам! А ви брали ношу мустинесту! А всім вас я хватаю себе за вами, а ви друзі будуть друзями! Кохання є ластівка гніздо, на березі кохання і щастя, і добро, на березі кохання нам розцвіла весна, там моду п'є веселка жерела. На-на-на-на-на-на, і на-на-на-на-на-на-на, на березі кохання нам розцвіла весна, там моду п'є веселка жерела. Там воду п'є веселка з джерела.
заснеш до ранку, десь далеко і я не сплю. Зоряного світанку скажу подумки, я люблю. На твої ясні очі тихо паде сльоза, вітер слова шепоче, що йому я розказав. Будеш ти зі мною назавжди, будеш в моїх снах, у моїх мріях. Я без тебе море без води, навіть дня прожити не зумію. Будеш ти зі мною назавжди, і не треба щастя більше в світі. Хочу лиш одну тебе любити, будеш ти зі мною назавжди. Я у своєму серці лиш для тебе тепло зберіг. Очі ясні озерця, я забути ніяк не зміг. Вітер нам нагадає вже до болю знайомий мотив. Я йому підспіваю, але серцю бракує слів. Поруч ти зі мною назавжди, будеш в моїх снах, у моїх мріях. Я без тебе море без води, навіть дня прожити не зумію. Поруч ти зі мною назавжди, і не треба щастя більше в світі. Хочу лиш одну тебе любити, поруч ти зі мною назавжди, назавжди. Моїх снах, у моїх мріях. Я без тебе море без води, навіть дня прожити не зумію. Поруч ти зі мною назавжди, і не треба щастя більше в світі. Хочу лиш одну тебе любити, поруч ти зі мною назавжди. Поруч ти зі мною назавжди, будеш моїх снах, у моїх мріях. Я без тебе море без води, навіть дня прожити не зумію. Поруч ти зі мною назавжди, і не треба щастя більше в світі. Хочу лиш одну тебе любити, поруч ти зі мною назавжди, назавжди. Поруч, тут біля мене,
рушники, рушники вишивала на долю нам мати. То не просто нитки, то доріжка до рідної хати. Якщо часом колись заблукаєш в далекій дорозі, ти поглянь на рушник, побуваєш на ріднім порозі. Ти поглянь на рушник, побуваєш на ріднім порозі. Білі рушники моєї мами не пожовкли, не пожовкнуті з роками. На добро, на щастя навіки сяють мамині нам рушники. Пролітали роки, і черешні цвіли, відцвітали. Рушники, рушники, ви для мене ріднішими стали. Пам'ятай, любий син, тобі доленьку вишила мати. То не просто рушник, то доріжка додому до хати. То не просто рушник, то доріжка до рідної хати. Білі рушники моєї мами квітують щастям, радістю, піснями. На добро, на віки сяють мамині нам рушники. Стала ваша дитина перед вами, як свічка перед образами, і просить благословення батьків, матерів, братів, сестер, родини, щоб простили, благословили і на хліб свій виробили. Мамо, прошу твого благословення. Бог тебе благословляє. Щастя, здоров'я, добрий і довгий. Хай Бог тебе благословляє, Голубе. Щастя, здоров'я і добрий і довгий. Тату, прошу вашого благословення. Щастя. Бабцю, прошу твого благословення. Хай тебе Бог благословить. Щастя, здоров'я. Добрий день. Хресний, прошу вашого благословення. Хай Бог благословить. Стала ваша дитина перед вами, як свічка перед образами, і просить благословення батька, матері, братів, сестер, щоб простили, благословили і на хліб свій спорили. Мамо, прошу вашого благословення. Хай Бог тебе благословить. Щастям, здоров'ям, доброї долі. Тату, прошу вашого благословення. Бабцю, прошу вашого благословення. Хресний, прошу вашого благословення. Хай Бог благословить. Стала ваша дитина перед вами, як свічка перед образами. І просить благословення батька, матері, братів, сестер, родини, щоб простили, благословили і на хліб спорили. Прошу вашого благословення. Хай тебе Бог благословить, щастя, здоров'я, добре і здоров'я. Прошу вашого благословення. Хай тебе Бог благословить, щастя, здоров'я, добре і добре. Прошу вашого благословення. Хай тебе Бог благословить, щастя, здоров'я. Мамо, прошу вашого благословення. Хай тебе Бог благословить, щастя, здоров'я, здоров'я. Тату, прошу вашого благословення. Бабцю, прошу вашого благословення. Чесний, прошу вашого благословення. Хай тебе Бог благословить. Thank you.
ваших господарів, які дочекали такого славетного дня, як одруження їхнього сина, звучить теж гарний весільний український марш. Поїхали, хлопці! Підійшли на нашу весільну забаву, теж хлопці вирішили заграти файного марша. Гайдамаки, гайдамаки. Поїхали! Молодий, присутні гості, дозвольте нам, музикантам, тій хаті розпочати наші весілля, побажати нашим молодятам багато-багато здоров'ячка, любові, кохання. Дай їм Боже на много і багато літ і заграти їм ту побожну пісню в тій хаті. Пам'ятали. Thank you.
зазнав? Ти мені не подобаєш? Я не знаю, ні, не бачу. Ще не годен спам'ятати. Що не годен? Ти купуєш? Ми їсти приню. Ми туди попали, не туди, але я не знаю, куди ми мали попасти. Куди йшов? Я не знаю, куди я йшов. Ніхто не назвали. Нам дали тих трьох капелюхів і назвали. Але ми хочемо тут ми... Каже, що він не хоче жалити, зварював трохи, йому щось помутніло в голові. Прийшли до молодої шукати якусь молоду, молодечку, не знаю, туди, не туди. А ти міську теж не планували? Я? Ти ким? Знаєш, шоколадку маєте? О, шоколадка вже є. Там далі посадки. Якась така. Там така. Збіднувата хлопка, збіднувата, збіднувата хлопаки. Добрама, а що ви добрама? Нам молода треба. Молода? Добрама. Йоу, там молода, вон друга. Вони не молоді, вони молодечки. Які знайдуть, вже не кажуть, що варто. А ні, то не можуть, якщо буде комусь, ми поставимо, то вас вишатимо. Мені не стає. Дідної посуди не п'є. Одна. Одна, так. Але вмієте всі рахувати, навіть я не знаю. Але ти дивися, Катара, там 17 літер. Але хто? А як розбавити, то ще більше. Я розумію. Зараз будете пробували березовий сік. Так, дивіться, це ваші. Ми на наші, ви ставите на ваші. Це вже такий бартер, не зрозуміло. Як такий? Нас то не пустили. Ви вроді бачили, то пустили. Ви побачили, що ви маєте. Ви прийшли по молоду купили. Або ставте того молоду за стіл. Або на стіл. Або на стіл. Або дві на куте. Дві молоди на куте. Йоше, спробуйте, я не знаю, що там. Давайте, давайте. Давайте, мені березу соску принесли. Дивіться, там бурелі, вибіжку розв'язали. 25. Що це, дай? 25. Мене сьогодні ліпше покажуть. Давай, кидай. А що ти будеш кидав, що зварював чи що? Я не пустив, пане Андрію. Там, ну дезінфікуйте. Нате, ні, чекай, ще продезінфікуйте. Я не буду таку його розбити. Давай, наливай. Та то антифріз мірити, загрій його. Давай, наливай. Катя, все що? Утіло, чекай. Як із Китаю. Що це за тебе? Так. Повний не наливай. Що, я дихнув? Павко нам попів, так? Ну, на руками чаршу, іди. Спробуй, Маша. Ви хочете чи попробувати? Ми спробуємо тоді знімати. Нехай п'ю! Ні, ні, а може ти якось крутий? Та я ж пальцем дуже добре. Це не березового соку так його сторило. Дві, сльози попити! Дві, на сльози! Рачки мені! Що да? А він тоді вражний сон. Що ми ще біля брами не впали? Ну. О, можна. Ти не плач, це так не буде. Без закуски не йде. Так не буде. Так. Попробуй нас голові, подивися, в кінець роботи. Та давай ще тільки на забігу. Ти чекаєш? Вона якась мутна, ні? То елітна. Що ж не то? То я чую гудію. Що за плача? Ви такі рукою. Дві очі червоніють. Та очі червоніють в мене після вчорашнього. Я зварював зайчиків на лапах. Тихо, не падай, не падай. Їх троє лишилося. А молода взагалі боїться виходити, поки ви його тримаєте. Хто буде виходити? Ну ніяк, прям ніяк. Компот має отримати, принести і нести. Так, то ми вже на ваш поставимо. На нашу сторону ставимо. О, то вже наш. Я заліз попробував. Багато барабоїв. Мені є. Та принеси по компоту. Можна кришу прислати. 3 літри компоту і там. Але боюся, би ціл не впав, розумієш? Та разом з брамою ти дивись, яке воно все хіленьке. Даніель, ну все? Тепер можна поміряти. Що ми йшли, що хотіли. Хочемо молодої. Ні, ну взагалі. Може ми поняли, що... Взагалі. Це неправильно буде. Може не тут, хіба ми що не знаємо. Бог любить троє тут гарно. Пакне, не можна. Петерочку давайте. Альтан. Посередині наречена має бути. Хлопці, у нас цілий кіс вуглуватий. Ми ж за нею. Привіт.
Забрамо так? А за молоду вже ні? За молоду, бо ми її вам так не віддамо. Та я звичайно, але я прийшов на базар, я хочу побачити свою молоду. Ти як прикупляєш морозиво, тобі морозиво в руки дають, не? Ну, а потім гроші платять. Інструкцію там читають, чи воно не прострочене, нормально. Аванс? Там дівайте паранджу на молоду і виводьте. Не подивимося, яка вона. Це ж замало. Замало? Це аванс? Водя порядний душ прийшов, приніс, це завдаток, подивився. Покажи, що там дитя є цікаво. Завдаток 30% вже є сума. А то що? Ми за цьому говорять, це відсотки потім вже подивився. Ну що? Чи прийшов до мене здоров'я? Тепер ще ви купите кіпушкарські, купите? Та як? Що я не покажу? Я не покажу, що я не покажу. Мені звідси вигинуть, там приймуть. Найбіде ще раз так. Зверху він, певно, в банку робить, з мирлого гроші витягне, я вам скажу. Кредитор. Так, покажіть, показуйте мені щось. То ще мало? Та я знаю, що то ще мало, але це... Що тобі показати? Нам не треба цукерки. Покажіть нам молоко. Поки не купиш. Подивись на одна молока. Дивіться, скільки багато. То немає. Чуєш? Я ще тверезий з цього парку. Ти цікавий. Так? Гриня, ти вже своє відторгував. Ти їжі мовчиш, а ні, то ще 50 грам налиє. Скільки тобі робиш? Молода, молода. Вже нормально. Два маєш, молода. Табличку множення знає. Ви що її такими дрібними ціните? За то воно тяжке. Ви що її такими дрібними ціните? Ми собі знаємо, чим її ціни. Метал нині в ціні, папір вже не той. Папір раз. Так, а метал такий переплавили, ти вже на півквартири на фундамент. То що, покажете, що там є? Та є в сусіда кота правити. Ну а вас і сховуєте? То свого кота будеш і бавити. І дика дорожче. Ні, куди є? Іди ту дорожче. Твоє молода вона. Та молоду, перші вийшли, а потім ви... Туфлю висили, думала, здорово. На, подивись, входить твій розмір. Твій розмір 100%. То треба йти покрирати. Бачи, яка туфля, а прикинь, яка молода. Треба йти покрісла, щоб ми тобі сіли, бо вони собі подудовують. А що, принести ще ногу? Та ви хіні, хоча ви маєте туфлю. Хлопці, вон то вікно відкривається, звідти все можна показати. Хоча б. Так. Ви хіні туфлю, вже ви не взяли вам туфлю. Ну та він що, з туфлею буде жити, чи що? Ну. Що, я бачите, вже не друге. Що тобі показати? Чуєш? Я з тобою не балакаю, з тобою трубі балакаю. Ти вже все, забираю тутару. Ось. Ти свою молоду купив вже. Піскоць. Ну, де молоду? Покажіть. Ви вже туфлю вам показали. А ми подивимося його. Ви як туфлю, ви так поймем його. Ви туфлю. Будете половинку. Покажу все. Де молоду? Слухайте, за такі гроші вже кіна крутять, я не знаю. Їж, пий, все. Я приведу свого пса прийти. Ми за ті гроші купимо дві туфлі. Так, так. Ви не знаєте, що я вам дасю. Ой, все. Ще не достатньо. Все. Ви зруйні. Добавлю. Що? 150, 200 не дав. Ви де живете, в країні? Що це за патріоти такі, я не поняв. А бабці вас не цікавлять? Підходите, давайте, так. Давайте. Свої ножниці взяли? Не в нашому ні ножниці. Ну, давай. Як ти прийдеш? Давай, ще бути. Який бути, забрамо вже договорилися. Забрамо вже пізно. Пізно, все, пропили браму. Ти ж запізнився, брат. Ти трошки помийся зимні воді і все, ти добре. Після вчора ще не поняв, що сталося. Ще не знаю, що ніж. Де ти гудів там, за літні кухні? Там малої є одні, хватит. Ти подивись. Хлопці, ти ще не вчили? Щоб вас там такими ножицями весь час стригли, так говорить. Давай ні, сам. Ще раз. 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 Ще раз.
Що ти за ножниці? Мовчи, я такого не... Дивіться, ми ножниці, ви вчора браму рубили! Ці вода, виглядаю долю у віночку, хай вона яскраво розцвіта, так чарує трунок гори цвіту, бабить шовковиста сон трава, буде моя доля, як ті квіти, як вінок, що світлом виграва. Запитаю долю, запитаю, де кохання я своє знайду. Наче сонце і квіток намисто, забриніла в серденьку струна. Подарує почуття барвисті, буйно коса молода весна. Віддаю вам цю хлібину, щоб ви прийняли мене у родину. Так, вже пікне. Молодий, дорогі гості, прошу всіх до поклону. Хай прийде кохання, чисте як світання. Стали ваші діти перед вами, як свічка перед образами, і просять благословення батькам, матері, братів, сестер, родини. Щоб простили, благословили і на хлібській вірі. Прошу благословення. Благословляю вас на добру дорогу. Дочекали.
стали ваші діти перед вами, як свічка перед образами. Просить благословення в батька, в матері, братів, сестер, рідних, щоб простили, благословили і на хліб цілі родили. Прошу благословення. І Бог благословить нас, щастя, на здоров'я, на добру долю. Прошу благословення. Дай Бог благословить. Низько, Катрусенько, низько. Низько, Катрусенько, низько. Вже посаженько би. Господи, добре, Господи, добре, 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 добре. Дайте Богу, щоб щастя, здоров'я, ну, дохідні. Дайте Богу, щоб щастя, здоров'я, просимо вас благословити. Дайте Богу, щастя, здоров'я. Просимо вас благословити. Дайте Богу, щастя, здоров'я. Стали ваші діти перед вами, як свічка перед образами. Просить благословення батька, матері, братів, сестер, родини, щоб простили, благословили і на хліб свій родили. Скажіть ми, дівчата, чим гадала доля.
Thank you.
через гори і плаї веде мене від рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу. Вплету весняні квіти до вінка, і піду я на зустріч своїй долі. Радість знову